Друзі, привіт! Сьогодні з вами трохи попаяємо. В руках у мене такий от пристрій. Це музикальний цифроаналоговий перетворювач, в народі просто ЦАП, відомого Hi-Fi бренду Cambridge Audio, модель DuckMagic Plus. Девайс доволі старенький, тому, мабуть, через це почав мені видавати неприємні звуки. Просто жахливий звук. Раніше йому достатньо було хвилин 10-15 прогрітися, як прям трушна така лампова техніка. І він починав працювати. Це, звісно, дуже напрягає, ти хочеш музику послухати або кіно подивитися, а тобі треба чекати і слухати це піщання. А нещодавно він взагалі перестав працювати, тільки пищить. Я давай шукати якісь сервісні центри, такі є у нас в Торонто, причому не один. Намагався їм додзвонитися, не додзвонився, потім думаю, чи що, я зря це дитинство з паяльником провів. Думаю, починю сам. Поліз в інтернет, в мене там підписка в Фейсбуці на дві цікаві групи радіолюбителів. Я запостив пост про цей ЦАП і майже всі в один голос сказали: чувак, міняй конденсатори. Потім знайшов відосик, де реально людина перепаяла всі конденсатори, включаю і все працює. Зібрати виявилось ще тим квестом. Останній раз я так страждав, коли намагався розібрати Xbox 360. Сам я не допер, як його розбирати. Тому довелося лізти в YouTube. В YouTube сказали, що потрібно достати вон ті глибоко посаджені гвинти. Довгої викрутки в мене не виявилось. Довелося замовляти в інтернеті. Замовив собі такий матьорий наборчик із штук 20 різної довжини. Чекав майже тиждень. Він прийшов і не достає. Довелося замовляти ще один. Вже замовив таку 30 см. Чисто для того, щоб розібрати цей девайс. І да, тут треба дуже обережно дістати 3 гвинта для того, щоб зняти кришку. Кришку я зняв. Далі треба від'єднати кучу шлейфів. Це у нас Bluetooth модуль. Всілякі там кнопочки на передній панелі. Так, 3 тут і ще тут. Все, і тепер обережно витягаю всю цю плату. Конденсаторів виявилось дуже багато, маленькі, великі, різного вольтажу. Я намагався спочатку виявити, який погано працює. Щось там один випаяв, перепаяв на місце інший. Но не допомогло. Так що я вирішив вже замовити усі. В інтернеті виявилось не так легко знайти конденсатори. Все в одному місці. На Амазоні якось їх продають там окремо, і коштує він декілька доларів. Тому прийшлось трошки пошукати. Знайшов єдиний сайт DigiKey, там де можна було замовити прямо всі найменування, що я тут знайшов на плаці. Це мій такий ордер. Всі найменування. Цікаво, що вони після реєстрації ще декілька днів морижили мій аккаунт, не давали мені нічого замовити, тому що у них там якісь там полісі, що якщо ти замовляєш, ти не маєш права ці запчастини вивозити з Канади. Якось там валідацію, верифікацію треба пройти. Це доволі швидко. В таких от гарних упаковочках. Такі, сякі. Так що, я думаю, хватить мені на цілий день.
розважатись. Це все щастя вийшло мене десь 50 баксів з доставкою. Це дуже багато, враховуючи те, що весь цей девайс на eBay можна знайти десь баксів за 300. Але люди кажуть, що після заміни всіх електролітів якість звуку повищується на порядок. От ми це і перевіримо. Для паяльня всі інструменти довелось теж замовляти. Сам паяльник, і чистка, і отакий от флюс. Я набрав його вже в шприц. І припой, і отакий от тестер, і пінцет. Все у мене було в Україні, а тут довелось замовляти заново. Хлопці і дівчата, в процесі я з'ясував, що тут половина конденсаторів не полярні, а я замовив всі полярні. Ось така от помилка. Але мені вдалося замінити 8 штук. І зараз зроблю спробу його запустити. Може запрацює. Сподіваюсь, не взорветься. Ні. Чуєте звук? Пишіть. Нічого не вийшло. Ну так, після декількох хвилин прогрівання воно щось завелося. Чуєте, грає. Але недовго. От така от халепа. Клієнт більш не працює, ніж працює. Я пробував феном прогріти оцю частину. Тут знаходиться саунд-процесор. Я навіть на ньому знайшов даташіт. Це Analog Devices. І воно працювало майже 15 хвилин, а потім знову здохло. То, можливо, справа у цих алюмінієвих конденсаторах. Спробую ще їх замінити. Вони, правда, дуже дрібні. Доведеться повозитися. Готово. От скільки замінив. Дуже дрібні, дуже важко дістаються. Деякі вирвались з дорожкою. Дорожка уходить глибоко в плату, плата многослойна. Довелось ліпити милиці. І що, друзі? Все завелося, все працює. Bluetooth працює, USB працює. Щось мені трохи здалося, що
звук став трошки поганіший. Мабуть, що конденсатори, ті, що я поставив, вони китайські. Інших не знайшов. Оці батьоночки, це Panasonic малазійські, вони якісні. Китайські не впевнений. Але все працює. Я довольний як слон. Все скрутив назад. Вони тут, звісно, зробили 21 гвинт на задній панелі і ще 6 всередині. Поки скрутиш, поки розкрутиш. Сподіваюсь, нічого більше не зламається. Все працює. Пишіть в коментарях питання, якщо якісь будуть. Всім дякую.